Добрий день, шановні жителі міста Заставина, село Вербівці, село Малий Кучерів. Хочу в першу чергу щиро подякувати, бо нам трохи надійшло допомоги владикове Герману, які надали нам фрукти іспанські. Ми розвезли дом престарілих, кіцьми, ржавінці до дітей. Там проживають нас біженці, діти. В переселенці у Кучерові, колишній дом престарілих. Тут роздали. Владика Герман, я хочу вам щиро подякувати від всіх людей, дітей, від усієї громади. Дай Боже вам здоров'я і всім тим, хто вам передавав. Тримаємось і вам щиро-щиро дякую. Так само хочу подякувати нашим, ті, які надавали раніше і тепер надають. Так само владика Герман з Греції, так само нам передавали, з Польщі передавали мер міста. Я щиро хочу подякувати, бо ми завтра до Дня інваліда так само розвеземо трохи дітям, людям продукти, фрукти. І хочу всім щиро-щиро подякувати. Ну і вам Бог здоров'я дає, береже вас, ваших дітей, ваших онуків, всіх-всіх. Дай Бог вам здоров'я за те, що ви з розумінням ставиться до нас, до держави, до людей, до дітей. Щиро вам дякую, величезне, від себе особисто і від усіх людей з нашої громади. Дай Бог вам. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами тве. Холодно, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою мрію. Віру ніколи не зрадить серце моє. Буде навіку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є. З вечора навіть бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає причин. Серце і руки давно звикли до бою. Ні корабель, ні армати не розіб'ють мою мрію. Віру ніколи не зрадить серце моє. Ми загорнулись у ніч і вільні уста стисли від болю. Але найглибші підвали світло плеве
хочу щиро сьогодні подякувати Василю Йосиповичу за допомогу нам, особливо пральною машинкою, бо в нас сталася проблема така трохи виникла з проплатами по казначейству, і ми на сьогоднішній день залишилися лише з двома пральними машинками, а це для нас дуже велика проблема. То низький вам уклін, і молимося за ваше здоров'я всі чемно, кожен день, щоб ваша сім'я була здорова, щоб всі люди, які працюють поряд вас, процвітали і були теж здорові. Громада завжди процвітала. Дякуємо вам щиро.